Організація економічної співпраці та розвитку погіршила прогноз зростання обсягу світової економіки. Замість майже 5 відсотків Головні ризики у зменшенні ліквідності ринків, а отже, і рівня інвестування. Під загрозу світову економіку також ставить зростання торгівельного дисбалансу. Наступного року більшість господарств згорне програми фінансування економіки. Це призведе до подешевшення житла у Сполучених Штатах та Великій Британії, а також зменшення споживчого попиту. Крім того, великі глобальні ризики несуть боргові проблеми Європи. Ситуація в європейській економіці дуже тяжка, проте все можна виправити. Для цього є інструменти та необхідні механізми. Потрібен лише час у штатах же збільшення ВВП уповільниться до 2,2% за рік. А ось у країнах брік обсяг економіки зросте у середньому на 7%.